Дякую вам. Також дуже велике значення має те, що наукові пікніки – це вже обласні пікніки, всеукраїнські, міжнародні і так далі. Тому що до нас долучилось багато районів. Це Кременецький район, долучився Чортківський район. От, дякую вам. Також хотіла сказати, що наукові пікніки вже на третє в місті. І так символічно склалося, що саме наукові пікніки перший раз в Україні відбувалися саме в Тернополі. І тепер вони вже третій раз, вони стають масштабнішими, вони стають більшими, вони стають ще більш цікавішими. І багато людей вже знають про наукові пікніки в Тернополі. Бачите, навіть холодно заважає нам проводити дані пікніки. От. Думаю, що ще Михайло декілька слів скаже. Дуже дякуємо, що ви підтримуєте наукові пікніки, приходимо, приходите, відвідуєте. Ми вже бачимо тут людей, які третій рік поспіль питаються, коли будуть пікніки. І ми дуже раді, що настільки багато учасників, що масштаб нашого наукового свята зростає. І дійсно до нас їдуть вже регіони, ми підключаємо районні центри і сподіваюся, що науковий пікнік він буде розростатися не тільки по всій Україні від Луганщини до Тернопільщини, але й на місцевий рівень, на більш не в кожному селі можна в принципі проводити наукові пікніки. Ще раз всім дякую за підтримку. Прошу насолоджуватися наукою. В нас дуже багато експозицій. І, будь ласка, запрошуйте далі на сцену.